Напередодні Великодня, свята щирості та добра, кожна людина, незалежно від віку, статі та соціального статусу, хоче вірити в краще, чекає на підтримку та турботу. Тож вже за доброю традицією до Світлого Христового Воскресіння команда народного депутата України Руслана Требушкіна поспішає привітати тих, хто особливо потребує уваги. Ми хочемо перед цим праздником принести маленький кусочок щастя, маленький кусочок добра і улыбок нашим жителям нашого округу. Ми сьогодні розвозимо праздничні куличі як символ Христового Воскресіння всім соціально незахищеним категоріям жителей. Звісно ж, в таке непросте час ми не можемо забувати о наших докторах, які сьогодні стоять на захисті нашого здоров'я і, звісно ж, прикладають максимум зусилля, ризикують своїм здоров'ям. І тому, звісно ж, ми присоединились к акції поздравлення, і наші медики теж отримують сладкі куличики. Я думаю, що їм буде дуже приємно отримати подарунки від народного депутата. І для них це теж буде небольшим праздником. Геріатричний центр, що у Покровську, ніколи не залишався без уваги Руслана Требушкіна. Цього року до Великодня підопічні закладу отримали від нардепа 500 пасхальних наборів, які відразу ж опинились на обідніх столах центру. Хочу сказати огромне спасибо Руслану Валерійовичу за оказану допомогу, яку постійно оказує за наше внимання к нашим ребятам. Я думаю, що ці сладкі подарунки прийдуться по душі нашим ребятам. Щирими емоціями та у повному складі зустрічали гостей і юні вихованці родини Костиря. Це один з чотирьох дитячих будинків сімейного типу у Мирнограді, де мешкають 8 дітей. На час свята всі вони отримали від нардепа пасхальні набори. Сегодня по городу Мирнограду были развезены пасхальные наборы от народного депутата Руслана Валерьевича Требушкина. Их получили многодетные семьи, дети под опекой, реабилитационные центры, также совет ветеранов и многие другие. Это приятная для нас миссия, и с особым желанием в канун праздника мы выполняем ее. Звичайно, саме діти з нетерпінням чекають на свято, тож саме їм напередодні Великодня була приділена особлива увага. Руслана Валерійовича, нашого народного депутата. Я думаю, що пас так багато не буває, ці ви можете почати їсти вже сьогодні. Сьогодні к нам прийшли гості, і нам дуже приємно це, що до нас не забули. Забили. Я дуже люблю Пасхи і буду їх їсти з удовольствием. Підготовка до свята триває і у родині Спільнюк, які мешкають у селі Святогорівка, що у Добропільському районі. Дівчата разом пораються по господарству та й гостей поспішають зустріти тим же складом. Як самі зізнаються, головну страву Великодня ще не випікали, тож презентовані пасхальні подарунки їм стануть у пригоді. Це великий праздник, тому вся сім'я збирається, приїжджає старший брат. Вот. Ну, большое спасибо за такие подарки сладкие. Думаю, все наедимся. Тамара – одна з найстарших сестер у великій родині. Каже, приймати гостей завжди приємно, особливо напередодні такого великого свята. Що таке піклування один про одного, щирість та приязність тут знають на щоток. Тому з великою вдячністю приймають смачні подарунки. Дома сімейного типу, вони зараз особи в тяжких умовах, коли вдома всі діти – і мало хто на них звертає увагу. Я думаю, що з вдячністю вони приймуть усі подарунки, що їм сьогодні надали. А саме головне, що депутат не забуває наш куточок сільський. Вітання від народного депутата України зі Світлим Христовим Воскресінням отримали сотні дітей 50-го округу. Це вихованці будинків сімейного типу, багатодітних родин, реабілітаційних центрів та діти загиблих воїнів АТО. Машенька, ми тебе поздравляємо з наступаючим праздничком. Держи пасочки. Хочемо, щоб ти була завжди здоровенька. Щоб росла, маму слухалась. Оцінити на смак яскраві пасочки від нардепа мали змогу і вихованці дитячого будинку «Отчий дім», які вже тривалий час відчувають всебічну підтримку від Руслана Требушкіна. Городські власті Руслан Валерійович ніколи не залишають наш центр без уваги, завжди пам'ятають о ребятах. І от зараз, якраз накануні Пасхи, ми переживали, як же в церковь не йдемо,
и будет ли большой праздник. И очень приятно, что сейчас накануне праздника привезли эти замечательные подарки Пасхи, так что праздник у нас состоится. Эти замечательные подарки, конечно, добавят нам праздничного настроения. Загалом більше тисячі пасхальних наборів, фруктових корзин та щирих привітань з нагоди Світлої Пасхи було передано мешканцям 50-го округу. Для багатьох подарунки від нардепа стали приємною несподіванкою, проявом уваги, на яку всі сподіваються у ці святкові дні. Світле Христове Воскресіння – це один із тих великих праздників, які відрізняються любовью, добротой. И именно в канун этих дней мы должны нести всему миру добро. И, конечно же, сегодня хочется напомнить об одном. Люди, берегите друг друга, заботьтесь о себе, о своих близких, цените свои семьи, дарите миру добро и любовь.